рятуй. Рятуй від рятуй, матусеньку, ми даруй їй здоров'я, рукам подасти, щоб вивела діток у світ, щоб ними раділа, пішалась усюди. За те складаю молитву до Бога, за те помолюся на сонячні праві. І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб завжди здоров'я мали і щасливі ви були. Собака мого рідній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чи ти чи він? Що ж бобик та як заєць на роялі грає? Чи танцює та як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик каже, дядько, він не вчив нічого. То чого ж ви так багато хочете за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожні. Бобик тільки в цьому оркестрі керівник художній. Радості і печалі, матерів мій боли, кожна з них, усе у серці любов.
кожен скаже, найкраща мама моя мама, бо безмежна її ніжність, хто б вона не була, де б вона не була, саме їм найрідніше присвячуємо наше свято. Щороку у другу неділю травня всі діти зичать своїм матерям ласку, добра і багато-багато років життя. І дарують хоч маленькі подарунки і букетики весняних квітів. Тож від нашої шкільної громади вітаємо вас, дорогі матусі, бабусі, жінки. Мамо, добре, що в світі слово. Де б не був, що б ти не любив, у нас завжди твій шлях у світ. Ніжним серцем, вітом. Я в день, і все так, як завжди.
Розпочаття і творіння основа. Пензель, перо, надихались тобою. Вічно ти пісні, збови буде. О, мамо, молодію любов дієш, як добре торкаєшся твого плеча. Бажаю тобі вірі, бажаю тобі в вірі і надії, бажаю тобі жити в вірі і надії. Ти гідна пісень, пісні звучок. Люби матусь, бабусь, гості наші, ну весна всіх зібрала, по секрету всім сказала, що чарівні сні від мами, і тому вона пригожа, що на маму трішки схожа. Раду ми весну зустрічаємо і матусеньку вітаємо. Дозвольте всіх вас привітати з весною і маминим святом. Найкраще вітання сьогодні для вас, від ваших дітей, особливо від нас. Хай сонечко вам посміхнеться, всі квіти весняні для вас зацвітуть. Здоров'я і щастя бажаємо ми. Зі святом вас, дорогі мами! Сонечко тепленьке землю зігріває, квіточки і травичка швидко виростають. А матусі наші діток пригортають, бо матусі наші більше допомагають. Мамо, любо, мамочко, каже це мій донечко, далі ніже все дітей, ніж ніше від цього. Поцілунками, обіймами, квітами, побажаннями, мамоном і цей. Привітаємо нашу любу рідну неньку. У велике свято, мамин день. Матусі наше сонце миле, спасибі вам, низький уклін, за руки в мілі, серце щире, хай дзвонить вічно щастя цих. Дитячу душу веселили, любов до світлого життя, зігріли серцем разом милими, відкрили чисті вуста, спасибі вам. Моя хороша, добра, мила, а також лагідна і привітна. Ти нас любиш, і ти єдина. Тебе так любить твоя дитина. Світи ж мені, як сонце ясне. Я жичу тобі щастя. Мамо, ти найвідніша, ти найміліша, люба моя. Мамо, ти моє сонечко, зіронька ясна, радісна. Нічка буває безсонною. Думав матуся про нас, щоб синочку і дочці так би було повсякчас. Я побажаю тобі добра, щастя і радості дні. Будь ти зі мною у житті і усміхайся мені. Мамо,
тато наших бабусь. Вони завітали до нас на свято. Вони невтомні трудівниці, носії скарбниці, мудрості нашого народу, хранительки звичаїв та обрядів. Твої руки золоті, ми всі пушимо тобі. Мамі на пам'ять.